83-річна Марія Євтушенко прийшла до Запорізького обласного конгресу інвалідів за гуманітарною допомогою для хворої доньки. Важкувато було підніматися по сходах? Важкувато, звісно. Що було б гарно тут зробити так, щоб вам було зручно? Ну, щоб видавали тут близько. Щоб нам на ступеньки не ходити. Тут дуже круто, навіть круто. Навряд чи вон тут. Ні, тут не полетять. У Сергія Кийка вади опорно-рухового апарату. Каже, доводиться розвозити на власному авто коробки з гуманітаркою, тим, чий стан здоров'я ще гірший. Не можуть приїхати взагалі люди. Ви ж бачите, які умови. А чоловіку тут інваліди, мало того, що перша, і друга, і третя група різні. Но возраст, самое главное же возраст. Підвальне приміщення, де 23 роки діє Запорізький обласний конгрес осіб з інвалідністю, для них не пристосоване, каже керівниця Світлана Голдберг. За її словами, відсутній пандус, всередині затісно та й взагалі перебуває в аварійному стані, бо з 2000 року не ремонтувалося. Ситуація загострилася у воєнний час, коли люди приїздять сюди за гуманітарною допомогою. Сюди не можуть спуститися люди, які мають особливі потреби. Адже в конгресі є люди, які пересуваються на милицях, на кріслах колісних. За словами Світлани Голдберг, керівництво конгресу неодноразово зверталося до міської влади з проханням надати хворим людям інше приміщення на першому поверсі. Приміщення, яке буде доступне, яке буде зручним. В місті, я думаю, багато таких приміщень, які можуть бути варіанти розглянуті. Конгресу пропонували перелік комунальних приміщень для розташування осіб із інвалідністю. Але ці варіанти не підійшли, каже директорка обласного департаменту соціального захисту населення Марина Нотанова. Або це була транспортна логістика незручна, або це були верхні поверхи, те, що не зовсім зручно для осіб з інвалідністю. Тому прийнято було рішення, що вони залишаються в цій будівлі, які вони сьогодні, але за сприянням буде зроблено реконструкцію від пандусу до ремонтних робіт, і вже їм буде більш комфортніше знаходитися в цьому приміщенні. На жаль, 24 лютого внесло своє коригування минулого року, і це залишилося на тому ж рівні, лише на рівні планів. Із запитаннями, як та коли можна розв'язати проблему приміщення для обласного конгресу людей з інвалідністю, журналісти Суспільного звернулися до прес-служби Запорізької міської ради, де рекомендували надіслати інформаційний запит. Чекаємо на відповідь у визначений законом термін. Ольга Ларіонова, Артем Герасимов, Суспільне, новини Запоріжжя.